Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю вам хорошого та вдалого ранку. Ну і, друзі, вже от з'являється в нас настрій свята, тому що йде щільна підготовка до от новорічних свят, до Різдва. І все-таки є категорія людей, які попадають, на жаль, у депресію. І саме, як я раніше анонсував, ми будемо говорити про депресивні стани в період новорічних та різдвяних свят. І як з цим боротися, поговоримо із психологиною Оксаною Бількевича. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, от, будь ласка, Оксана, от яка категорія людей насправді попадають в ці депресивні стани в період новорічних та різдвяних свят? Взагалі, новорічні свята – це час, можливість провести весело з родиною, розважливо, так, і… Напевно, що якщо проаналізувати кількість людей, які можуть потрапити в такі подавлений стан, який характерний при депресії, це якраз люди, які соціально неактивні, чи, можливо, люди, які не мають якогось кола свого. Так, втратена, наприклад, якась частина родини, чи втрачена можливість проводити якраз в родинному колі це свята. І коли вони наближаються, і людина присвячена собі, тобто немає робочого процесу, немає якихось турбот, тому що, по-перше, це і зима, так? Тобто і якась діяльність, навіть фізична, вона припинена, то людина, звісно, починає собі думати, планувати. Знов я буду там одна в двох стінах, в чотирьох стінах, коли діти підуть в гості, да? Чи там прийдуть гості, будуть гості в моїх внуків, а я буду просто помічницею при готуванні. І кожна людина, напевно, шукає якесь своє коло спілкування, бо дитині хочеться спілкуватися з дітками, які б гарні батьки не були, да? І так само в якомусь віці кожна людина шукає собі тотожних, тобто свій круг спілкування зі своїми інтересами, зі своєю мовою, своїми спогадами, своїм розумінням. А як боротися загалом от в ці періоди, коли людина самотня, вона не має до кого піти, на жаль, так, от що в цьому випадку їй порекомендуєте? Піднімати якусь соціальну активність. Розуміти, що є люди, які в такому ж самому стані, що, ну, що ти не один, не одна в цьому світі, і налагоджувати якісь стосунки, попробувати постукатися в одні, в другі двері. Мається на увазі, ну, не так, щоб йти по під'їзду і стукатися, а реально от згадати, можливо, хтось з друзів є, які так само зараз в такій самій ситуації, і лишається на якийсь період сам на сам фактично з собою в такі хороші, світлі свята, які нас чекають. Знову ж таки, у Тернополі дуже багато заходів у період новорічних та різдвяних свят. Якщо є змога піти навіть на ці заходи, потрібно на них ходити. У нас дуже буде їх багато. І знайомитися з новими людьми, спілкування. Так. Так, і це... Мало того, напевно, що, Влад, я тут теж хочу додати, що настання Нового року, свят, це якийсь такий підсумок, да? Тобто закінчується якийсь певний період в житті, і підходять якісь підсумки, да? Встигла, не встигла, що встигну в майбутньому в році, а може знов не наближусь на якісь до своєї мрії. Якийсь такий досвід попередніх, що той рік нічого не змінив, і, напевно, це нічого не змінить. Да? Тобто якась така буденність, однаковість. Так само людина розуміє, що, ну, та сама циклічність ні до чого не приводить. І ти правильно говориш, що потрібно змінювати фокус, так? Потрібно розуміти, що ми живемо в суспільстві, і щось в суспільстві відбувається, і не можна просто закритися і думати, навіювати собі ту думку, що все далі погано, тому що депресія – це вже стан, звісно, медикаментозного лікування разом з психотерапією, і допустити себе до цього стану, на жаль, дуже легко і дуже важко врятуватися. А також хочу вас запитати, пані Оксано, от пройдуть ці новорічні свята?
Та пройдуть різдвяні свята. Зараз в нас є хороший настрій. Друзі, не потрібно сумувати, не потрібно впадати у депресивний стан. Зараз ми у передчуттях свята. От ці свята закінчуються, і як ми раніше з вами згадували, все. Значить, відпочинок завершився, потрібно йти на роботу, а я не хочу йти на роботу, я так ще хочу свята. Що в цьому випадку треба робити? Як себе налаштувати? Бачите, це такий, напевно, післявідпустковий механізм, коли людина відпочила і розуміє, що знов та сама рутина, знов рано вставати, знов робити ті самі рутинні якісь функції, обов'язки. І, звісно, це важко повертатися, да? Тому що новорічні свята – це ще очікування не просто відпочинку, а якогось дива. І тут дива не трапляється, ти знову маєш вставати, йти на роботу і комусь дуже рано. І, напевно, треба поставити якісь собі цілі. Да? Тобто розуміти, що робота, якісь такі буденні функції, вони приносять так само задоволення. Зловити, які задоволення вони приносять. І ставити якісь собі плани, цілі, на, там, наприклад, на якийсь період, розбивати на якісь часточки ці моменти. І розуміти, до чого ти рухаєшся. Тоді вставати після свят чи після відпустки трошки легше. Угу. Дякую. Також от ми раніше анонсували про те, і в афіші вчора я анонсував, що у Тернополі буде відбуватися всеукраїнський фестиваль психологічних ігор вже у цю неділю. І я хочу перед тим, як ми поговоримо більше про фестиваль, запитати вас, є якийсь такий стереотип в людей, що до психологів ходять ті люди, в яких не все в порядку? Тобто, буду говорити прямо, там, з головою, вони ніби якісь психічні, але це стереотип. І я хочу запитати, чи буде от розвіюватися цей стереотип саме на психологічному фестивалі, саме Всеукраїнському фестивалі психологічних ігор. Я от вважаю, що це нормально, коли є всякі психологічні ігри, так, щоб от сталася якась сутичка в парі, в родині. Це нормально, коли ти обговорюєш з родиною. Це реально, це нормально, коли ти з психологом радишся. І от хочу запитати вас ось так, що буде відбуватися на фестивалі психологічних ігор, і чи існує такий стереотип щодо того, що до психологів ходять люди не зовсім ок? Насправді такий стереотип є, тому що люди читають слово «псих», да, психологія, з якого складається, і асоціюється трошки з іншим поняттям. Взагалі, пси – це душа, да, тобто наука про душу, про ті процеси, які відбуваються всередині, як вони пов'язані з мозковими нашими різними функціями, діяльністю. І до психолога насправді ходять нормальні, здорові люди. Тобто психолог не ставить діагноза. Він може порекомендувати якось іншого спеціаліста, але до психолога ходять саме люди, які хочуть трошки розібрати свої емоції, зрозуміти їх, подивитися на ситуацію ніби зі сторони, зверху, для того, щоб прийняти адекватне рішення. Тому що саме в емоційному стані це дуже складно, перебуваючи в якихось таких моментах, де ти розумієш, що ти маєш певну позицію, зробити якісь висновки і вибір свого рішення. На психологічних іграх дійсно буде це розвіяне. Чому психологічні ігри мають таку назву? Тому що якраз працюється з якимись переконаннями, твердженнями людини. Так, ми дуже часто чуємо, що людина, яка хоче прийняти рішення, має таку підказку – послухай себе. От, послухай себе. І давайте подумаємо, якщо в нас людина слухала, дитинка при народженні батьків, потім педагогів, потім вчителів, і так мало би бути, тому що це безпека дитини, це її розвиток. І потім в 25 вона чує цю фразу «послухай себе». Які механізми мають включитися? І психологічні ігри дуже часто називають трансформаційними, це так само їх поняття. Тому що людина насправді дуже важко змінитися. Да, вона ходить своєю до якоїсь дорожкою, робить якісь такі стандартні дії і приймає відповідно рішення до якихось позицій. І як зрозуміти, що твоя позиція може бути інша, і вона тебе приведе до успіху? Це може показати гра. Тобто сьогодні, коли інформаційний потік дуже великий, завдання людини – віднайти себе.
Це дозволяє психологічна гра. А які будуть спікери, які будуть майстер-класи саме на фестивалі психологічних ігор? Ви знаєте, в мене в самої розбігаються очі. Я не знаю, як це має вибрати нормальна середньостатистична людина, тому що ми проводимо за день 24 гри. Ми проводимо її в трьох площинах, да? Тобто 8 ігор одночасно, і людина вибирає, в яку гру вона може піти. Ми ділимо на сегменти, є ігри саморозвитку, да? Самопізнання, бо людина не може рухатися далі без розуміння, хто вона є, як вона має себе чути, що за родова система за нею, так? Який досвід вона вже отримала. Так само є напрямок взаємостосунків, бо актуальна якась соціальна активність людини неможливо без того, що вона нормально комунікує і нормально будує стосунки в будь-яких своїх починаннях. В родині, з друзями, в бізнес-напрямку. Окремий напрямок виділений як напрямок жіночої зони. Да? Чому? Тому що жінка сьогодні дуже багато на ній функцій. І поєднати чоловічу енергію, яка вимагається до соціальної якоїсь активності, і навернути жіночість, і користуватися нею в повному русі, і стати, зробити це в гармонії, напевно, оця локація і дозволяє. І дуже ми гарні маємо ігри, які будуть представлені. Напрямок бізнес, да? Це теж дуже актуальний, тому що сьогодні реалізована людина – це успішна людина і в цьому напрямку. І, звісно, буде напрямок здоров'я, де представлена гра психосоматика для того, щоб людина розуміла, що все, що часом відбувається, навіть в тілі, це наслідок нашої роботи, нашої психіки. Вона настільки не витримує, що шукає місце, куди це заховати в тілі. Ну і про спікерів. Хочу запитати, які будуть спікери саме? Так, я тут маю трошки підказку, да? Тобто ми очікуємо людей, які виступають і є на київських фестивалях, до яких треба їхати до Києва. Якщо сама програма вона виглядає отак, от дуже наповнено, і ми очікуємо Людмилу Мишкаленко, це кандидат психологічних наук з грою авторською «Суджений, ряджений» для пар, які будують стосунки чи які вже в стосунках. Ми очікуємо Тетяну Остапенко з Києва, теж відомий тренер. Тетяна Пастернак – це людина, яка організовує в Києві власний фестиваль. Ми очікуємо зі Львова Євгенію Костецьку, Станіслава Якимова, такі відомі львів'яни, так, Наталю Деніс, яка вже була в нас рік назад і яка має хороші відгуки. Ми очікуємо Наталю Переходько, це людину, яку знає все СНГ з Києва, з Кременчуга Віту Харченка, яка так само подорожує по всій Україні і має проводить ігри. Тобто, насправді, дуже велика програма і я дуже тішуся з тернополян, які мають можливість цілий день розбирати свої мрії, планувати наступні на наступний рік і активно в цьому приймати участь. Не просто слухати, а віднаходити свої рішення, свої бачення, віднаходити себе. Ну, власне, фестиваль психологічних ігор буде проходити у Тернополі 8 грудня. Саме це буде локація у нас, як і завжди, готель-ресторан Тернопіль? Ні. Це буде ресторан Тропік. Ми для зручності тих, хто доїжджає, обрали цю локацію. І хочу сказати, обов'язково приходьте, тому що маю багато відгуків, де люди познайомилися. На фестивалях люди знайомляться, вони створюють якісь спільні проекти, вони знаходять якісь контакти. І є навіть люди, які створили родини. Я вам дякую за те, що знайшли час і завітали в студію «Файного ранку». Хочу нагадати, в нас в гостях Оксана Бількевич, психолог. Ну і, друзі, ми продовжуємо ефіра «Файного ранку». І хочу сказати, що зараз до вашої уваги рубрика «Знак оклику» від наших колег телеканалу «UA Карпати». Саме рубрика «Знак оклику» – це огляди про дуже файнацькі фільми. І саме ми будемо робити огляд, саме наш колега буде робити огляд на фільми «Ціна правди». Дивимось.